Тетяна Колеснікова каже, зараз працює бабусею. Про виставку дізналась від знайомих, прийшла з рішенням забрати собаку в сім'ю. Вибір пав на коричневого пса. Йому близько року. Новий член родини мешкатиме в квартирі. Я дуже люблю тварин, а собачок у мене, у мене дочки є кіт. Тепер буде у нас собачка. Шон його звати. Я дуже задоволена, що такий у нас добрий друг буде. 19-річна Вероніка Сергієнко теж знайшла собі друга. Каже, відтоді, як побачила оголошення, наперед знала, що з виставки піде не одна. Обрала 4-місячного Юлія. Я його, як побачила, одразу зрозуміла – все моє. Він такий веселий, грайливий. Мені про нього все розповіли, який він активний. Мені підходить темперамент, як в мене. В мене графік роботи такий, що буде час на собаку. Я дивлюсь за будинком, і в мене на все вистачає часу. А собаку дуже-дуже давно хотіла. Задоволена. Всього представили 25 собак. Вони різного розміру, але всі вакциновані. Чіпування тварин, а також перевезення профінансував Департамент житлово-комунального господарства. Голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан говорить, більшість тварин з притулків волонтерів. Для того, аби забрати собаку з виставки, треба оформити документи. Обов'язково мати при собі паспорт. Підписують двосторонній договір. Ми віддаємо тваринку, ми її чіпуємо, реєструємо на власника, на паспортні дані цієї людини. Так само ми додаємо приємні бонуси, це і біопакети безкоштовно для того, щоб людина прибирала за своєю тваринкою. Розповідаємо, як важливо стерилізація і решта. Тварини всі вакциновані та стерилізовані. Я пояснюю, що якщо передумали, щось змінилося, щось сталося не так, у нас є договір. Ми підписуємо двосторонній договір, даємо одну копію власнику і залишаємо одну собі. Якщо людина передумала, щось змінилося, не хоче більше тварину, або стається різне це життя, може якась чрезвичайна ситуація сталася і повинні повернути тваринку, вони сконтактують з нами, ми, звичайно, заберемо тварину і будемо прилаштовувати далі. Тобто всі варіанти можливі ми розрахували. Окрім собак, які знаходяться у волонтерів, на виставці 4 з комунального підприємства «Центр захисту тварин». Директор установи Олександр Голобродський каже, на прилаштування в центрі їх 30. Підрахунків не проводилось, ніяких таких об'єктивних підрахунків, але я продовжую настаювати, що у нас близько там 17 тисяч безпритульних собак у місті. Я дуже, скажімо так, дякую організації «Фенікс», що вони сподобались разом з ЖКХ організувати таку виставку. Це дуже потрібно, бо потрібно якось розширювати ідею в тому, щоб люди брали цих тварин. Вони не мають гинути на вулицях. Учасниця акції, волонтерка Тетяна Фан, говорить про важливість таких заходів для Миколаєва. Хочеться, щоб наша країна, наші люди в менталітеті зрозуміли, з часом для цього організовують ці заходи, усвідомили, що забрати собаку не є чимось поганим. Це хороший, гарний вчинок – подарувати дім безпритульній тварині. Люди, беріть безпородних животних, в цьому абсолютно немає нічого плохого. Подаріть комусь щастя. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.